дивитись програму «Фактор влади». Про підсумки тижня, що минає, розповім за мить. Верховна Рада внесла зміни до Конституції щодо стратегічного курсу України. 334 голоси віддали напередодні народні обранці, аби підтвердити готовність держави вступити в ЄС та НАТО. Перед історичним рішенням виступив Петро Порошенко, який ініціював ухвалення закону. Гарант зазначив, цитую, що наш рух до Північно-Атлантичного альянсу, який ми закріпили у Конституції, це рух до надійної гарантії безпеки не лише України, а й всієї Європи. Внесення змін до Конституції підтримали члени майже усіх фракцій, утримались лише 25 нардепів. Львів'яни ж традиційно європейський вектор підтримали. На думку більшості опитаних нами місцевих, у час війни зі східним сусідом-окупантом це вагомий крок, аби пришвидшити процес вступу до Євросоюзу. Євросоюз – це просто добра ціль, навіть не сама політична система Євросоюзу, як рівень життя, так і якісь загальнолюдські цінності, які там проповідуються, так, свободи громадян. Оце те, до чого нам треба рухатись. Ми не повернемося більше до Росії, і ті братські стосунки, які в нас були, братські, скасовані остаточно. Зробили хорошу справу, бо маслом каче не зіпсуєш. Більше про це розмов, більше про це законів, тільки ліпше. Важливим кроком називає такі законодавчі зміни й очільник області Олег Синютка. Це втілення тих ідей, які в один голос озвучували українці ще понад 5 років тому на Євромайдані. Нині ж, окрім європейського курсу, за його словами, найбільше суспільство хвилює питання боротьби із корупцією. Традиційні 120 секунд із очільником області. Далі. Та справа, та річ, яка відбулася цього тижня, це внесення в Конституцію України нашого євроатлантичного, європейського вибору, це є реалізація тих речей, за які стояли люди 5 років тому на Майдані. Тому що першим закликом і першою вимогою молодих людей було відновити європейську інтеграцію України, європейський курс України. Сьогодні цей європейський курс закріплений в Конституції України. І сьогодні дуже важливо не дати не то що можливості, не дати навіть маленького натяку на те, щоб розвернути країну на інший курс, в іншу сторону. Я переконаний, що Україна буде частиною великої Європи. Сьогодні суспільство, напевне, найбільше хвилює питання боротьби з корупцією. І з одного боку, ми різноманітними способами, різноманітними методами стараємося подолати цю ракову пухлину, яка надзвичайно глибоко влізла в наш організм і яка поширює метастази. Тільки за останні тижні викрили правоохоронці спільними зусиллями з прокуратурою працівників Держпродспоживслужби, працівників різноманітних контролюючих структур. Врешті-решт, всередині самих правоохоронних органів функціонували схеми, які приходиться викривати і виносити на загал. І мені б дуже хотілося, щоб, звичайно, таких речей має бути якнайменше, але мені би дуже хотілося, щоб кожен факт, з яким стикаються люди, він не обговорювався на кухні, він не був предметом для дорікань. Ми повинні всі такі речі виносити на загал. Я переконаний, що сьогодні Служба безпеки, Національна поліція, особливо управління захисту економіки і прокуратура здатна подолати будь-які речі, пов'язані з корупцією. У всякому випадку, ми тут на Львівщині однозначно націлені на це. Декілька сотень шахтарів цієї середи влаштували пікет біля стін облдержадміністрації. Вимоги традиційні – виплатити працівникам червоноградських шахт заборговану зарплату. Гірники бідкаються, кошти затримують постійно уже декілька років. Звернення писали й до керівництва підприємств, і до міністра палива та енергетики, втім, усе марно. Тож тепер просять обласну владу про підтримку. Зарплату! Зарплату! Зарплату шахтарям виплатили лише до грудня 2018 року. За перший же місяць зими гірники отримали лише по 5 чи 7%. 7% за грудень місяць від 100. Якщо у мене зарплата 8 тисяч, порахуйте скільки, а в прибиральниці 4 тисячі. 7%. За що піти в магазин купити дитині щось їсти, коли в тебе в кармані немає ні одної гривні? Плюс комунальні треба заплатити, не заплатиш. Обіцяють і там якісь аванси, ну нема такого. Кожні 3 місяці ми сюди приїжджаємо.
Такими маленькими частинами із затримкою заробітну плату шахтарі отримують роками, кажуть самі працівники вугільної промисловості. Побоюються й об'єднання у Національну вугільну компанію, адже реорганізація, на їхню думку, може призвести до закриття не надто рентабельних шахт. От таких шахт, напевно, буде 4. Але вони з кожним разом буде, там, приклад, одна може прожити ще 2 роки, там, 3 роки, 4, так приблизно, я говорю. І вони будуть закриті. Скажіть, куди 12 тисяч чоловік ми дінемося? Ми не знаємо. Аби прибутковість шахт зросла, гірники пропонують продавати вугілля на підприємства Львівської області. Так можуть скоротити витрати на логістику. Рядом є Добротвір, 12 кілометрів. Ми пхаємо то вугілля 700 кілометрів. Ну, здається, дивіться, ми вже третій місяць повчаємося на тим питанні. Віталій, говорили, що сказав голова ОДА? Скажіть, куди, в яких об'ємах і на яких умовах будемо поставляти? Розумієте, профспілки ще будуть займатися тим збутом. Про проблеми львівських гірників у міністерстві знають, пояснює перший заступник очільника області Ростислав Замлинський. Запевняє, у обласній адміністрації роблять усе можливе для вирішення цього питання. Як тільки кошти заходять на Центренерго, вони відразу скеровуються до вас. Нехай я розумію, що це не ті кошти, які ви хотіли бачити, щоб відразу прийшло 100 мільйонів чи 160 мільйонів. Поступило 15 мільйонів, поступило до вас. Поступило вчора 10 мільйонів, поступило до вас. Підтримують шахтарів у обласній раді. Уже на наступній сесії планують затвердити звернення до Кабінету міністрів, аби зарплати виплатили у повному обсязі. Ми запросимо так само шахтарів, запросимо пана Віталія, запросимо керівника їхньої профспілки. І ми спільно, скажімо, згодимо проект рішення, який ми будемо пропонувати на сесію обласної ради. Члени профспілки «Львіввугілля» просять представників влади й обрати постійного генерального директора підприємства. Він повинен відстоювати права шахтарів у міністерстві, переконані гірники. Аби повертати дітей із дитячих будинків до виховання у сім'ях, чиновники Львівської облдержадміністрації підписали з представництвом Канади меморандум. Відтак, в області мають впровадити пілотний проект, в рамках якого будуть поліпшувати умови проживання дітей в інтернатах та спеціалізованих закладах охорони здоров'я. Така угода передбачає те, що канадські фахівці разом з українськими створять робочу групу, яка буде перевіряти, у яких умовах живуть сироти. В області їх 5743. 85% з них – так звані соціальні сироти, тобто ті, які мають батьків, але вони їх з певних причин залишили. Робоча група, яка сформована наша з нами спільно, проаналізує всі 41 заклад, які є на території Львівської області, на предмет їхньої спроможності, на предмет того, які послуги надають цим діткам. Це і освітня послуга, це і соціальний захист, це і охорона здоров'я. Також це всесторонній розвиток, це культура, мистецтво, спорт. Новостворені робочі групи також навчатимуть персонал у закладах опіки та будуть спілкуватись із неблагополучними сім'ями, аби збільшити шанси повернути дітей до батьків. Ми будемо намагатися зрозуміти, чому діти опинилися в цих установах. Можливо, через стан їхнього здоров'я. І там, де вони перебувають, немає можливості надавати їм необхідні медичні послуги. Можливо, це з фінансових причин. І оцінивши кожен окремий випадок, будемо думати, які соціальні послуги їм надавати. Рекордна кількість учасників цьогоріч подала заявки на обласний конкурс проєктів місцевого розвитку. Зареєстрували і наразі опрацьовують понад 2000 пропозицій. Про це розповів нашим журналістам перший заступник очільника обласної ради Андрій Білус. У бюджеті Львівщини для переможців передбачили 130 мільйонів гривень. Це один з найуспішніших практик Львівської обласної ради. Викликає великий ажіотаж серед громад Львівської області. Понад 2000 заявок вже зареєстровано. Вони будуть брати участь у конкурсі. Ще кілька днів триватиме розгляд цих заявок. Хочу відзначити, що власне дуже приємно бачити таку велику активність громад у Львівській області. Це означає, що сотні чи навіть поза 1000 об'єктів соціального призначення у Львівській області будуть в цьому році відремонтовані, будуть впорядковані, буде зроблено благоустрій населених пунктів, відремонтовані школи, садочки. І це проект, який, власне, дає синергію за рахунок співпраці між обласною владою і місцевими громадами, а також громадськістю. І, очевидно, такий шлях співпраця між владою і громадськістю, і місцевими громадами є найбільш оптимальний, бо показує свою ефективність. Також хочу відзначити, що ще триває
ряд інших конкурсів, де громадські організації можуть брати участь. Загалом понад 10 мільйонів гривень у цьому році підуть на різні проекти, які на конкурсних засадах будуть розподілятися між громадськими організаціями Львівської області у різних сферах – і культурі, і соціальному захисті. Вважаємо, що такий спосіб, коли на конкурсних засадах розподіляються гроші, є правильним, він дає можливість знайти найкращі ідеї, дати шанс їх реалізувати. Він дає можливість залучити активних громадян до реалізації важливих для області проєктів. Є конкурс для молодіжних організацій, які молодіжні проєкти реалізовують. Є кілька конкурсів в сфері соціального захисту, тобто, власне, для реалізації проєктів, спрямованих на захист інтересів соціально незахищених верств населення. Тобто, з повним переліком можна ознайомитися на відповідних сайтах департаментів Львівської обласної державної адміністрації, які відповідають за проведення цих конкурсів. Ми чекаємо на активну участь громадських організацій у таких конкурсах. Наразі це все. Дякую, що були з нами. Залишайтесь на Першому Західному.